Вітаю, НТА Новини підсумовують події середи, 17 квітня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Дочекалися на одній з найбільш проблемних вулиць міста – Стуса – розпочали ремонт. Пошкоджені шматки дорожнього покриття вирізають і укладають нове. Остаточний вердикт. Державна фінансова інспекція підтвердила привласнення бухгалтерами Галицького райвідділу освіти майже 3 мільйонів гривень державних коштів. Подвійне навантаження. Призер Олімпійських ігор Андрій Стадник виступи у спорті поєднуватиме із роботою віце-президента обласної федерації боротьби. Дочекалися на одній з найбільш проблемних вулиць міста – Стуса, розпочали ремонт. Ями не просто засипають асфальтом, а вирізають пошкоджені шматки дорожнього покриття і укладають нове. Доручили лагодити дорогу турецькій компанії «Онур», передбачивши на це 610 тисяч гривень. Роботи обіцяють завершити до кінця тижня і перейти до ремонту шляху на проспекті Червоної Калини. Такою була вулиця Стуса ще тиждень тому. Тепер тут працюють ремонтні бригади фірми «Онур». Вулицю лагодять так званим картовим способом. Вирізають асфальт, очищають від пороху, заливають бітумом, укладають покриття та рівняють його. За 2 дні вже відремонтували дорогу на початку вулиці, а завершити ремонт на Стуса обіцяють до кінця тижня. По Сихівському району ми на вулицю Стуса передбачили 610 тисяч гривень. А решта кошти, які виділені на ремонт, на район, то проводяться на інших вулицях. Вже тривають роботи на вулицях Зеленій, Вашингтона, Драгана та Зубрівській. З наступного тижня візьмуться за проспект Червоної Калини. На проспекті Червоної Калини передбачається за кошти міста також ще капітальний ремонт. Коштів є недостатньо, щоб повністю зробити Червону Калину, тому ми будемо ділянки, які будуть під капітальний ремонт, вона буде робитися капітальним, а інші ділянки ми будемо робити картами, вирізати схоже, як на вулиці Стуса ми робимо. Загалом на ремонт доріг Сихівського району передбачено 3,5 мільйони гривень. Проте, нарікають в адміністрації району, цього дуже мало. Адже, за їхніми підрахунками, дороги на Сихові доведені до такого стану, що привести їх до пуття коштуватиме в 4 рази дорожче – близько 14 мільйонів. Нагадаємо, що раніше депутати Львівської міської ради передбачили на ремонти доріг 42 мільйони гривень з бюджету розвитку міста. Остаточний вердикт. Державна фінансова інспекція завершила перевірку у Галицькому райвідділі освіти. Ревізори підтвердили, бухгалтери райвоп минулого року привласнили майже 3 мільйони гривень. Здебільшого це гроші зарплат освітян, а також махінації на харчах та господарських витратах у дитсадках міста. Матеріали інспекції повинні стати підставою для негайної реакції правоохоронців, кажуть у державній інспекції. Перевіряли централізовану бухгалтерію Галицького районного відділу освіти за проханням мера Львова та правоохоронців. Ревізія тривала 2 місяці та охоплювала звітний грудень 2012 року. Моніторили виплату коштів у 8 дитсадках міста, одній школі, а також витрати на апарат райвідділу освіти та його господарку. Опитано більше 1000 осіб. Це теперішні, колишні працівники закладів. Дошкільних закладів освіти, які обслуговуються цією централізованою бухгалтерією. Була проведена низка інших ревізійних дій, наслідком яких стало виявлення порядка 3 мільйонів гривень привласнених коштів. Майже усі ці кошти, а це 2 мільйони 800 тисяч гривень, нечисті на руку бухгалтери привласнили з зарплати освітян. Недоплачені гроші накопичували на своїх банківських зарплатних картках. Понад те, наживалися хапуги і на самих дітях. Працівники Галицького райво придбали продукти харчування на суму, що перевищила відповідні бюджетні призначення на 205 тисяч гривень. Виявлено випадки, коли для закупівлі продуктів харчування у дошкільних закладах використовувалися бюджетні кошти замість отриманої плати батьків за перебування дітей. Таким чином відділ освіти зайво отримав з бюджету понад 239 тисяч гривень. Відновити по крупицях, що звідки вкрадено, допомогли правоохоронці. Міліція натиснула на 3 комерційні банки, через які Галицький райвідділ освіти проводив грошові операції. І вони надали дані про перекази та платіжки. Також ревізорам вдалося відновити частину зарплатних відомостей у самому райво, більшість з яких опальні бухгалтери знищили. За результатами перевірки на 6 посадовців Галицького райвідділу освіти складено протоколи про притягнення їх до відповідальності. Тим часом, за інформацією з компетентних джерел, нам вдалося з'ясувати, що підозрювані в оборудках бухгалтери далі працюють на займаних посадах, і нікого з них міліція ще не затримала.
Дорогу двоколісним у Львові почали будівництво велодоріжки вздовж вулиці Липинського протяжністю 6 кілометрів. Як і минулого року, роботи виконують за підтримки німецького уряду, який виділив на облаштування відповідної інфраструктури 600 тисяч євро. За ці гроші добудують також велодоріжки на вулицях Стрийській та на Оковій. Закінчити роботи планують до липня. Розширення велосипедної мережі Львова є частиною програми українсько-німецького співробітництва. У її межах було вирішено підтримати будівництво 11 кілометрів велосипедних доріжок на двох відрізках – вулицях Стрийська та Наукова та на вулиці Липинського. Усі проекти німецькі експерти ретельно перевірили, а початок будівництва велодоріжки на Липинського символічно розпочав представник німецького уряду Лео Кройц. Для мене велика честь сьогодні відкривати будівництво нової велодоріжки. Я дуже радий бути тут і бачити, як багато робиться для того, щоб велотранспорт у Львові розвивався. Німеччина допомагає Україні вводити нові європейські стандарти. І ми бачимо саме Львів довгостроковим нашим партнером для подальшої співпраці. Завдяки підтримці німецького уряду у Львові збудують 14 кілометрів велодоріжок. Закінчити роботи і на Липинського, а також вздовж трас Стрийська та Наукова обіцяють до липня. Ну, я думаю, що воно виконається, оскільки всі кошти наявні є на рахунку, вони перераховані грантовий платіж. Тобто тут головне, щоб саме підрядна компанія встигала їх правильно використати і належним чином виконувати свою роботу. Зараз у нас збудовано або в високій ступені готовності, десь може асфальту немає, але її вже видно, що це є велодоріжка 15 кілометрів. І до липня буде цей кілометраж подвоєно. І крім того, я думаю, що ще буде кілометрів 2-3 на тих ділянках вулиць, які будуть реконструюватися з інших джерел. Обидві велодоріжки скерують велосипедний рух з густонаселених районів міста в напрямку центру. Відтак це частково розвантажить рух автотранспорту. Однак за умови, що люди пересядуть на велосипеди. Німцям для створення розгалуженої веломережі знадобилося приблизно 20 років. За міською програмою розвитку Львова до 2019 року в місті повинно функціонувати 268 кілометрів велодоріжок. Це приблизно 40% від усіх автошляхів. Показник добрий для будь-якого європейського міста з розвинутою веломережею. Самі ж велосипедисти кажуть, що їздити спеціальними доріжками стане безпечніше і швидше, ніж на завантажених автошляхах. У порівнянні з сучасними, то звичайно, що безпечніше буде. Але треба ще пішоходів навчити, щоб не лізли на ту велодоріжку. Вони роблять тротуар по 10 для пішоходів. Також за кошти міського бюджету розвитку у Львові цього року планують закінчити велодоріжку на вулиці Шевченка в Рясне-1 та збудувати першу радіальну велодоріжку вздовж вулиці Кося Левицького. Укладатимуть велодоріжки під час реконструкції вулиць за лініями 2 і 6 трамвайних маршрутів вздовж вулиць Коперника та частини Городоцької. Також велошлях із Сихова прокладатимуть разом із трамвайною колією Настуса. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, НТА Новини. Чергова спроба. Інвестори переконують, екологи та науковці пручаються. Так коротко можна охарактеризувати чергові перемовини між компанією «Шеврон» та громадськістю області. Іноземці кажуть, у видобуток сланцевого газу у нашій області вони готові інвестувати сотні мільйонів доларів, а це розвиток інфраструктури та створення нових робочих місць. Натомість, за словами представників депутатського корпусу, допоки вони не побачать угоди між інвесторами та урядом, а відтак усіх подробиць проекту, ні про яку розробку родовищ мова йти не може. Щоб переконати учасників семінару в перевагах видобутку сланцевого газу, регіональний менеджер «Шеврон» Пітер Кларк демонструє досвід роботи компанії в інших країнах світу. Як приклад, бере Америку та штат Пенсильванію. За словами потенційного інвестора, і ландшафт, і зайнятість населення там відповідають Україні. Домінуючими галузями є сільське господарство та туризм. Однак це не завадило «Шеврону» успішно розпочати видобуток блакитного палива. Жодного негативного впливу на екологію, переконує Пітер Кларк, немає. Ми будемо дотримуватися усіх місцевих норм та стандартів. І, звичайно, що ми завжди дотримуємося внутрішніх стандартів та вимог компанії «Шеврон», які однаковими для усіх територій, на яких працює компанія. «Шеврон» як міжнародна глобальна компанія завжди бережливо ставиться до захисту своєї репутації. А головне у цьому – це безпечна діяльність.
За словами Пітера Кларка, щоб розпочати видобуток сланцевого газу на території Львівщини, компанія готова ризикувати власними коштами. Йдеться за мільйони доларів, інвестованих у розвідку родовищ. Адже якщо очікування не підтвердяться і ділянка не матиме достатніх запасів сланцю, то «Шеврон» втратить величезну суму коштів. За словами голови Львівської обласної ради Петра Колодія, навіть готовність іноземців іти на фінансовий ризик у позиції депутатського корпусу нічого не змінить. Сьогодні не зрозуміло, все ж таки депутатам не зрозуміло ризики, які несе видобуток сланцевого газу, а також одне з болючих питань, про яке я сьогодні говорив, до Львівської обласної ради не надходило проєкту угоди. Тому сьогодні мала би відбуватися конференція «Угода і ризики». Ми не маємо угоди, а ризики сьогодні, мабуть, будуть сьогодні проговорені. Насамперед, каже Петро Колодій, депутатам необхідно вивчити проект угоди, яка мала бути підписана між інвестором та урядом. Уже тоді можна буде говорити про подальші реальні кроки. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини. Партійні баталії шістьох депутатів обласної ради Мирослава Сеника, Валерія П'ятака, Павла Хобзея, Тараса Колтика та Тараса Вервегу і Олеся Старовойта закликають скласти мандати. З такою вимогою виступив обласний осередок партії «Наша Україна». Там, кажуть, обранці пройшли у раду за списком цієї політичної сили, а потім розпустили фракцію і оголосили про вихід з партії. Самі ж депутати прощатися з мандатами не збираються і радять нашим українцям спочатку навести лад у своїй організації. Нагадаємо, в облраді існувала фракція партії «Наша Україна». Втім, напередодні парламентських виборів вона припинила своє існування. Депутати, що входили до неї, вийшли з партії, не погодившись із списком, який сформувало керівництво нашої України. Тепер обласна конференція партії вважає, що об'єктивних причин для такого демаршу не було і вимагає депутатів здати мандати. Самі ж обранці позбуватися свого статусу не збираються. Вони заявляють, що тоді прийняли політичне рішення, а «Наша Україна» фактично працювала на перемогу провладної партії. Крім того, кажуть депутати, незрозуміла сьогодні ситуація із самою нашою Україною. Нагадаємо, на початку березня з'їзд під головуванням Сергія Бондарчука прийняв рішення ліквідувати партію. Інша частина політичної сили, якою керує Віктор Ющенко, стверджує, що наша Україна існує далі. Олівцем, крейдою та вугіллям у Львові відкрили унікальну виставку французької графіки. Понад 40 робіт представляють різні техніки та епохи. Найдавніші з них сягають ще 17 століття і належать невідомим авторам. Деякі виконані майстрами світового рівня. Уся експозиція з фондів Львівської національної галереї мистецтв. До того часу, кажуть організатори виставки, графічні роботи переважно знаходилися у приватних колекціях. Вони виконані акварелью, вугіллям, крейдою, тушшю та олівцем, створені у різних техніках і в різні століття, але попри те мають одну спільну рису. Уся графіка представлена на експозиції, належить виключно французьким художникам. За нею, каже куратор експозиції Світлана Бірюльова, можна простежити, як розвивалося це мистецтво у цій європейській країні. Воно стартувало ще у 17 столітті і, мабуть, ці роботи є одними з найцікавіших. Тут нас ми бачимо твори на міфологічні сюжети. Це Аполлон серед муз, невідомий художник 17 століття. Персей і Андромеда, також на міфологічний сюжет. І ця картина, вона підписується просто міфологічна якась сцена. Дуже гарний такий малюнок, от один з найкращих в експозиції, що ви тут бачите. Перші графічні роботи, каже Світлана Бірюльова, виконані у техніці сангіна. Їхня кольорова гама коливається від коричневого до майже червоного. Так дуже добре передавалися тони оголеного людського тіла. Відтак природно виглядали портрети. Поруч із рисунками 17 століття можна знайти роботи пізнішого періоду, і їхня техніка є значно складнішою. Відомі художники вперше почали займатися технікою кольорової гравюри. І в нас представлені ці роботи. Це дуже важка техніка, тому що це, власне, французькі художники, які її
винайшли, вона називалася ля-пупи, то якби лялькою. Ну, лялькою це була така в них не кисточка, а от накручувалася, яка макалася в фарбу, а потім наносилося це вже на пластину і робилися. Для кожної фарби треба було окрему таку от зробити пластину і ну, ляльку таку, а потім це була дуже важка техніка. Виставку французької графіки присвячено пам'яті колишнього директора Львівської галереї мистецтв Борису Возницькому. Не випадково, адже він був закоханий у Францію, зокрема в Париж. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини. Далі у новинах спорт. Призера Олімпійських ігор Андрія Стадніка обрано віце-президентом обласної федерації боротьби. Попри нову посаду, львів'янин завершувати спортивну кар'єру не збирається. Зараз його основне завдання – відвоювати місце в основі збірної та взяти участь у чемпіонаті світу. Срібний призер Олімпіади 2008 року Андрій Стадник торішні ігри у Лондоні пропустив. Його місце у збірні зайняв інший львів'янин Андрій Квятковський. Суперник Стадніка на міжнародних стартах особливих почестей не виборов, вибувши на ранній стадії. На інших крупних стартах Квятковський також виступив провально. Зважаючи на це, Стаднік його своїм головним конкурентом не вважає. По останніх змаганнях Андрій навіть не відібрався на чемпіонат Європи, почнемо з такого. По тих же правилах, яких придумав головний тренер. Тому я навіть не знаю, як сказати. І я не вважаю, що Андрій є основним моїм суперником. Напевно, є двоє-троє таких, які, можливо, вважаються основним моїм суперником. Тому я не вважаю його суперником таким. Я думаю, що, можливо, він навіть не поїде і не попаде на чемпіонат світу цього разу. Аби кваліфікуватися на чемпіонат світу, потрібно перемогти у Кубку Чорного моря або на чемпіонаті України. Стаднік, який останні півроку ніде не виступав, уже почав активну підготовку до цих стартів. Паралельно він освоюватиме нову професію – роботу на посту віце-президента Федерації боротьби Львівщини. Я дуже багатьох знаю, по тому що я дуже багато виступав, з багатьма знайомими і, скажімо, прив'язати якихось людей, які не байдужі до боротьби, щоб допомагали і розвивали цей вид спорту. Це в мої обов'язки входить. Отак, як і Віктор Анатольович, я думаю, і так, як нашого голову федерації. Днями Асоціація спортивної боротьби України затвердила склад національної збірної на 2013 рік. Андрій Стаднік потрапив у цей список. Загалом у чоловічій команді 10 представників Львова, а у жіночій – 16. Бронза на старті. Анастасія Ленчук у перший день Універсіади України з фехтування, що триває у Львові, здобула бронзу. Галичанка відзначилася у турнірі рапіристок. Її землячки Олександра Синюта та Олена Шипілова зупинилися на стадії чвертьфіналу. Анастасія Ленчук на стадії 1/4 фіналу вирвала перемогу в киянки Ольги Куценко. Причому переможний укол галичанка нанесла уже в додаткову хвилину. У півфіналі Ленчук розгромно програла Анастасії Московській із Миколаєва 4-15. Львів'янка Олександра Синюта на стадії чвертьфіналу поступилася Катерині Ченцовій з Миколаєва і посіла 6 місце. Олена Шипілова також у чвертьфіналі з рахунком 13-15 поступилася ще одній представниці Миколаєва Катерині Деордієвій. Галицький квартет «Четверо карпатівців» зіграють на юнацькому футбольному Євро-2013. Виклик у збірну отримали воротар Олег Стецьків, захисники Павло Макогон і Станіслав Штаненко і півзахисник Дмитро Полюганич. Найбільше представництво мають донецький «Шахтар» та київське «Динамо» – по 6 футболістів. Заключний етап підготовки до Чемпіонату Європи, що відбудеться у Словаччині, українці розпочнуть 24 квітня. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА уже завтра. До побачення.